Що це ваше? Боже. Мені любить розмовляти українською. Ой, білоруською. Ну, спілкуйся як тобі завгодно. Я тобі от виявив. Дивись. Блін, де вона, я не бачу. Так. Отак. Так, мікрофон я поки що відімкнув їм. Ну, в зумі вимкнеш мікрофон. Дивишся? Пішла трансляція вже, в принципі. Мені... От мікрофон. А, мене так, там мене виключено. попросили вимикати мікрофон, коли я мовчу. Шановні вимикаєш, спікери, будь сюди ласка, тиснеш, що займайте місця на вимикаєш його. сцені. Будемо розпочинати за декілька хвилин. Шановні Ну, нас гості тут та чути. журналісти, будь ласка, за можливості займіть місця в залі у шаховому просто порядку, мовчиш. щоб Це дотримуватися я пішов, коротше. дистанції, Займайся. якщо це можливо. А що? Займайся. Що саме я роблю? Я тільки спілкуюсь, все, правильно? Ну я ж не знаю, навіщо ви зібрались. Ну, я маю на увазі, що трансляція пішла, що все. Трансляція вже йде. А. Можеш привітатись, поки що у тебе вимкнений мікрофон. Угу. Ну от, можеш привітатись. Да, до речі, там нас не чують. Поки привіт всім. Слава Україні, живе Білорусь, живе Білорусь буде вільною країною. От. Забери, будь ласка, свою каву. Все, займайтесь. Я вам все налаштував. Ні. Ти мовчиш же поки що, да? Угу. Блін, наушники де. А, все, зрозумів. Я просто буду модерувати. Там в чаті нікого немає? Є вже. Я не бачу. Та вон зліва. Бачу. Пане Сергію, ви чуєте нас? Вітаємо щиро, чую вас. Добре, ми за хвилинку будемо розпочинати. Будь ласка, тримайте мікрофон вимкнений, якщо ви не говорите. Доброго дня, шановні пані та панове. Вітаємо всіх, хто приєднався до нас в прес-залі та дивиться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. І тема прес-конференції «Вибори в Білорусі. Як вибороти право на чесні вибори». Я передаю слово Юрію Сиротюку, співорганізатору Білоруського інформаційного центру. Прошу. Вітаю, шановне товариство. Ми дякуємо Українському кризовому медіа-центру, що він чергове надав нам площадку для нашої прес-конференції. Білоруський інформаційний центр традиційно по середах проводить брифінги щодо оцінки подій в Білорусі. Зараз ми поговоримо про те, як ми маємо оцінювати наслідки виборів в Білорусі. Сьогодні на нашій прес-конференції буде колишній посол України в Білорусі Роман Петрович Безсмертний, який багато років працював в Білорусі, в тому числі в контактній групі, розуміє країну зсередини. Народний депутат України Микола Княжицький, який представляє міжфракційне об'єднання депутатське Верховній Раді України за демократичну Білорусь, Альона Толстая, лідерка руху солідарності «Разом Республіка Білорусь», і наші білоруські друзі, які будуть з нами по зв'язку, представник правозахисного центру «Весна» Сергій Сис і пані Олена Філатова, відеоблогерка з Білорусі. Ну, я би попросив би
пана Сергія, щоб він проінформував українську громаду, бо мета Білоруського інформаційного центру адекватно інформувати українське суспільство, політикум, журналістів про те, що ж насправді відбувається в Білорусі, і як ми, як українці, можемо допомогти братньому білоруському народу. Тому, якщо можна, декілька запитань, як ви оцінюєте ті події, які відбуваються зараз в Білорусі щодо акції протесту, щодо чи адекватно влада застосовує силу, і чим би Україна могла би зарадити і допомогти білорусам? Будь ласка. Дякую. Сьогодні ми бачимо з одного боку безпрецедентну активність усього громадства, нечекану для нас, правоохоронців, і для многих людей в Білорусі. Це стихійні мітинги, які за 3 дні відбулися в 26 городах Білорусі одночасово. З другого боку ми бачимо страшне супротивлення влади на самому високому рівні. Некоторі люди оцінюють цю ситуацію як підчас Другої сусвітньої війни. Це терор супроти власного народу. Тисячі людей, які виходять на акції, вони не чекають такого супротивлення з боку силових структур. Найперш це АМАП, наш славутий, так само спецпідрозділення внутрішніх військ, і так само спецпідрозділення Комітету державної безпеки. На сьогодні правоохоронцям відомо про 6500 затриманих за 3 дні акцій протесту по всій Білорусі. Найбільше затримано людей у Мінську. Могу сказать, что у Минске шпитали и в областных центрах поступило больше за 260 тысяч пораненых. Половина из них находится у реанимации. Сегодня правоохоронцы могут подтвердить смерть 2 человек. Под пытаниями еще несколько человек у Берости и у Барановичах, про які мы сьогодні казати поки не можем, але информация об этом зараз проверяется. Что будет далі? Сьогодні акції змінили формат нечекано. І вони не проходять увечері, як завжди, після 19-20 годин, а сьогодні почалися днем у різних городах. Наприклад, зараз на Комаровському ринку мітингують 250 жінок у білих строях, у білих сукенках, які поклали коло себе на дол квітки і стоять мовкливим ланцюгом. Така сама акція зараз почалася у районі Серебранка. Там так само більше 100 чоловік стоять уздовж дороги, взявшись за руки. Тобто ініціатива громадства, вона міняється весь час, у залежності від того супротивлення, яке ми бачимо з боку влади. Гвалт і безпрецедентний тиск відбувається у містах, там, де знаходяться затримані за ці акції. Людей не кормять по 3 дні. Людей катують і збивають кожен день у центрі ізоляції правопорушальників, у ізоляторі часового утримання у Мінську. Поступають звістки, що так поступають з людьми у Берості, так само збивають затриманих мирних громадян. Ми фіксуємо ці події. Сьогодні нечекано були випущені на волю 60 чоловік, і вчора вечором більше 100 жінок з ізоляторів. Там випущені навіть не складаючи протоколів, тому що влади рихтують місце для нових і нових активних удільників акцій протесту. Нам би важливо було, як правоохоронцям зараз, звісно, допомога многих країнам, а Україна, як наша ближня сябровка і давні сусіди, вельми важна політична і моральна підтримка. Підтримка на узровні ніяких заяв, пропонов. Я не ведаю на этот час, мне подається, що ще не було заяви по признанні, непризнанні виборів у Білорусі сапраўдними. Мы это так само чекаем, это великая підтримка, тому що сьогодні мало ще країн сказали, що у нас вибори не відбулися, вони були недемократичні. Ось. А вибори – це самий великий каталізатор цих всіх активностей, які зараз відбулися. Ось. Коли нечто можна запитати у мене ще, я можу потім розтлумачити які подробязності ще. Друзі, чи є питання до господара Сергія? Так. Ви чуєте, пане Сергію, це Роман Безсмертний, колишній посол України в Республіці Білорусь. Так, я вас ведаю.
Чому ви уникаєте інформації про присутність російського спецназу у придушенні протестуючих? Адже в Мінську, в Вітебську було зафіксовано і зафільмовано російські війська, російський спецназ. Мы в своей деятельности апеллируем только фактами с двух боков. Мы, как правооборонцы, не можем там спосылаться на некую криницу и на ту інформацію, яка подають державні телеканали. А інформації на даний момент менавіта з іншого боку у нас бракує, як ви кажете. І тому наша оцінка сьогодні пакуль не готова. Ми уважливо відсочуємо цей процес. І коли нечто стане буде відомо, у нас будуть прийняті відповідні заяви і відповідні дії, які ми можемо у цьому плані предприйняти. Дякую. Микола Княжицький, народний депутат. Коли в нас відбувався Майдан, Революція Гідності, то насправді ми відчували серйозну підтримку багатьох лідерів європейських. Вони приїжджали сюди, міністри закордонних справ, лідери багатьох країн робили заяви, робили все, щоб все ж таки не було жахливого кінця цього конфлікту і демократична ситуація розвивалася. Чи відчуваєте ви зараз підтримку від європейських лідерів? Наскільки серйозною ви її відчуваєте? І чи не здається вам, що якось тихо реагують на ті жахливі події в революції, за якими ми всі спостерігаємо? Дякую. Дякую за питання. Справді, реакція почалася запознена, і вона на цей час слабо відчувальна. Ми чекаємо більш рішучих заяв з боку міжнародних інститутів, європейських інститутів в першу чергу. На жаль, поки сьогодні роздаються голоси особних євродепутатів, немає твердої резолюції. Ну, ми сподіваємося, що на рівні ООН нечто буде робитися в ближайший час, тому що ситуація справді жахлива, справді це геноцид супроти свого народу, і з цим так миритися нельзя. Ви тут маєте рацію, що ми ще слабо відчуваємо цю підтримку з боку європейських структур. Але сподіваємося, що вона повинна бути. Так не мусить бути. Є запитання від 5 каналу. Леся Головата, 5 канал. Перше питання – це уточнення. Скажіть, я правильно зрозуміла, 260 тисяч поранених? Ну, принаймні, таку цифру я почула від вас. По стані на сьогодні, та інформація, якою володіють правооборонці, 260 чоловік знаходяться в шпиталях. З їх половина в реанімації. Поранених, насамрэч, вельми много, тому що в шпиталь многих не кладуть, оказують першу необхідну допомогу і відпускають домой з розривами, з опеками, з рваними ранами. І ще можу сказати, що навіть на затриманих, які знаходяться в ізоляторах, там вельми шмат легко поранених, яких навіть тримають до суда там, не оказують ніякої медицинської допомоги. Тому уговорка може йти про 1000 чоловік, які потерпіли фізично від узділення силових структур. Зрозуміла, дякую. І тепер питання, як за вашими відчуттями розвиватиметься ситуація? Чи цей потенціал, який зараз є у протестувальників, він потрохи маліє? Чи навпаки ви бачите те, що рішуче білоруси готові далі виходити на вулиці? І, зокрема, цікавить, що може бути запобіжником для того, щоб припинилися ці протести, особливо коли вже будуть оголошені офіційні результати виборів? Дякую. Тут тяжко докладно прогнозувати ситуацію, але вчорашній день показав і сьогоднішній день показав, що сьогодні протести почалися днем. Вони не такі шматлікі, як раніше, однак вони протягуються. Я думаю, що вечором так само сьогодні нам відома інформація об тим, що сьогодні шмат людей вийде на вулиці, принаймні докладно можу говорити про Мінськ і Новополоцк. Ось. Я думаю, що в некоторих інших городах так само. Я переконаний, я маю такую опасение, что протестная хваля потрошку буде збивати. І, може бути, про тиждень ми це не побачимо, що ми бачимо сьогодні. Однак тут сподівання на те, що буде починається, вже вчора у нас і сьогодні є сигнали об тим, що починаються забастовки на підприємствах. Гэта новая хваля, з якой будзе цяжка ўладам і сілавікам змагацца.
Учора паспрабавалі забаставаць у Мінску 3 прадпрыемствы і некалькі цехоў у Жлобіне. Сёння мы таксама ведаем, што забаставаў Інстытут фізікі Акадэміі навук, праектны інстытут, метро-праект, а многія прадпрыемствы заяўляюць аб тым, што людзі перайшлі да метада італьянскай забастоўкі. На працу прыходзяць, але стараюцца нічога не рабіць. Калі гэта будзе працягвацца, гэта тая надзея, якая можа змяніць фізічныя гэтыя жахлівыя акцыі збіцця народа на больш сур'ёзную плынь. Таму што адна справа біць вечарам людзей па завуголлях і на вуліцах, на дварах, а іншая справа, калі не працуе прадпрыемства і там працоўныя, якія трымаюць на руках дзяржаву і эканоміку. З гэтым змагацца практычна немагчыма. Будем спадзявацца, што гэта будзе ў нас таксама развівацца. Дякуємо, господар Сергій. Ми ще би хотіли підключити до нашої розмови Олену Філатову, відеоблогерку з Білорусі, яка, на жаль, мусила емігрувати, про те, як вона теж оцінює події останні в Білорусі і що, на її думку, українська держава і українські громадяни могли би зробити в цій ситуації. Прывітанне, я спадзяюся, мяне добра чуць. Я не толькі відэаблогер, відэаблогерам я стала пасля таго, як я з'яўлялася актывістам каманды Мікалая Статкевіча «Народная грамада». То бок першае маё прызначэнне гэта хутчэй актывісцкая мая дзейнасць, дзе я прымала ўдзел у абароне маёй краіны, у абароне правоў маіх сяброў, у абароне правоў майго народу. Тое, што зараз адбываецца, насправдзе гэта вынік, мабыць, бездзейнасці, мабыць, не звярталі ўвагу ўсе. Тут казаць, што беларусы звінавачваць іх альбо іншыя краіны звінавачваць. 26 год пры ўладзе узурпатар, 26 год пры ўладзе дыктатар. Калі нехта марыў, што гэтыя выбары яны пройдуць па нейкаму іншаму шляху, акрамя фальсіфікацыі нейкіх рэчаў, якія проста намалююць яму рэйтынг больш за 80%, ну, паслухайце, давайце шчыра казаць, апазіцыйныя структуры, якія зараз знаходзяцца за кратамі, тыя лідары пратэсту, якія маглі бы нешта зрабіць, яны зараз катуюцца ў вязніцах, яны палітычнымі вязнямі вызнаны. Уведалі ўсе, што будзе так. Чаму не было прадпрынята ніводнай спробы выправіць гэтую сітуацыю? Ну, прыватна мне невядома, таму што я з сваёй камандай, з камандай Павла Севярынца, каманды Маладога фронта і іншых людзей Еўрапейская Беларусь выходзілі на плошчы. Мы гучна крычалі, што не дапусціце. Нам трэба зараз упрадзіць гэты выбух, таму што калі прыйдуць выбары, будзе позна. Хто больш-менш сачыў за сітуацыяй, ведаюць, што мы прасілі пачаць гэты рух, ну, хаця б з пачатку зімы. Трэба было аб гэтым замаўляць і вось такія плошчы рабіць, як сёння, ўжо тады. Таму што тады было небяспечна. Ужо тады мы ведалі, што існуюць нейкія дарожныя мапы. То бок за нашымі спінамі падпісваюцца нейкія паперы, а якіх мы увогуле нічога не ведаем, і мы не ведаем самае жахлівае, да чаго яны нас прывядуць. Хто не ведае, на кану стаіць суверэнітэт Беларусі, незалежнасць Беларусі. То бок адзін падпісаны папер, і мы стаем рэгіёнам невядомай нам краіны, дзяржавы, я не ведаю, як гэта назваць. Я супраць гэтага выступаю. Разумееце, і тое, што мы зараз бачым, ну, напэўна, я сёння пачула думку ад аднаго чалавека, і ён сказаў, цяпер, калі я пабыў на плошчы, і калі няма актывістаў, я іх зразумеў, як складана ім было выходзіць увесь гэты час. За намі таксама прыязджалі аўтазакі, мы ад іх бегалі. Нас выкрадалі ў бусах, прыватна мяне ў Барысаве выкралі з маёй камандай 7 чалавек, нас трымалі 3 гадзіны. Ні аднаго паперу на нас не составілі, ніхто не сказаў сваё прозвішча, на падставе чаго яны нас выкрадаюць. Нас не арыштавалі, нас там не запрасілі прайсці. Проста пад'ехаў бус, выскачыла некаторая колькасць людзей, схапілі і везлі невядома куды. Таму тое, што мы зараз бачым, гэта вынік бездзейнасці ўсіх. І, прабачце, але іншыя краіны, ведаючы, што ў цэнтры Европы можа быць вельмі небяспечна, увесь гэты час павінны былі неяк рэагаваць. Гэта і па дыпламатычных павінна было крыніцах ісці, і, мабыць, санкцыі нейкія прыватныя. Нашы сілавыя структуры фінансуюцца зараз вельмі добра.
І калі знішчаны амаль усе заводы, прадпрыемствы, вельмі хацелось бы даведацца, а адкуль грошы карміць вось такую свору псоў, якая проста зараз знішчвае мой народ. Шчыра дзякуй. Пані Аліна, а що, на вашу думку, Україна мала би зробити в цій ситуації? Як влада і як українці, як громадяни? Мы працуем у гэтым напрамку. Мы звяртаемся да палітычных структур. Мы ведаем, што створана аб'яднанне за дэмакратычную Беларусь. Мы супрацоўнічаем з імі. Першае, што нам вельмі патрэбна, гэта інфармацыйны распаўсюд. Паясню чаму. Таму што дагэтуль Беларусь гэта была маленькая краіна, у якой ўсё добра, прыгожыя дарогі, высокая зарплатня, працуючыя прадпрыемствы. Гэта была абгортка, якую паказвалі па тэлевізару. Насправдзе, увесь гэты час мы закрэдытаваны. Спытайце хоць у аднаго беларуса, ці ёсць у яго магчымасць ад зарплаты да зарплаты жыць. Не, амаль усе закрэдытаваны. Мы купляем ежу ў крэдыт, мы купляем дзецям вопратку ў крэдыт, мы нават збіраем іх у школу ў крэдыт. І ў гэтым сэнсе інфармацыйная падтрымка, што ўсё не так бляшчыць і ўсё не так прыгожа, як нам паказваюць па тэлевізору, нам вельмі патрэбна. Мы аб гэтым кажам пастаянна. Мы без купюр паказваем бяду ў Беларусі, якая зараз адбываецца. Плюс мы бы хацелі яшчэ тут далучыць іншыя краіны. Чаму мы звяртаемся, я прыватна звяртаюсь да Украіны. Вельмі вялікую падтрымку мне аказалі украінскія блогеры, мае украінскія сябры, якія ў набат пачалі біць яшчэ на пачатак гэтага году. Яны пачалі рабіць стрымы, паказваць, што ў Беларусі насправдзе адбываецца. І ў гэтым сэнсе Украіна пабачыла, што дзейсна існуе пагроза таго, што і ва Ўкраіне могуць быць з гэтага боку праблемы нейкія, калі з Беларусю нешта адбудзецца. І ў гэтым сэнсе далучаць іншыя краіны, паказваць праўду. У першую чаргу нам не патрэбна абгортка. Мы павінны паказваць праўду, выключна праўду. І на падставе гэтага, зрабіўшы вынікі, ужо абсалютна мірным путём, мы не заклікаем да дзеянь нейкіх гвалтоўных. Можна ўвесці санкцыі. Можна прыпыніць дапамогу фінансавую. Можна прыватныя санкцыі на тых, хто зараз тварыць злочин, рабіць таксама. Таму мы, паказваючы праўду, звяртаемся да вас. Калі ласка, дапамажыце нам распаўсюдзіць інфармацыю. Шчыры дзякуй. Дякуємо, пані Олені. Дякуємо. Друзі, я хотів би зараз передати слово тим, хто є тут на прес-конференції, передусім Роману Петровичу Безсмертному. Ми з вами в лютому цього року вибрали участь в міжнародній експертній дискусії «Гібридна війна Росії проти Білорусі» і говорили, що Росія буде намагатися повністю інкорпорувати Білорусь. Нині є інформація, що урядовий літак Ту-134 АК, спецборд ВКС Росії з салоном підвищої комфортності, апаратурою спецзв'язку прибув в Мінськ. Романе Петрович, ваша думка, як Росія зараз буде використовувати ситуацію в Білорусі і що ми могли би зробити, щоб допомогти білорусам зберегти незалежність? І ще одне питання, те, що казала пані Олена, в Україні багато хто думає, що Лукашенко побудував ідеальну державу, він тримає цю державу, а якісь зовнішні сили намагаються її зруйнувати. От ваше бачення подій в Білорусі, ролі Росії в цих подіях, і що би ми, як українська держава і громадянське суспільство, мали би зробити? Будь ласка. Дякую. Сценарій нинішнього розвитку подій, він був зрозумілий давно. У 2015 році, перебуваючи в складі трьохсторонньої конференції,